Ось що ми маємо до початку ремонту. Холодильник, який, якому вже, в принципі, 10 років, і нещодавно він щось там перестав працювати, але його відремонтували, тому він мається. Оцей столик я минулого літа трансформувала, додали до нього таких поличок. Зараз там є якесь зберігання. Да. От, але, ну, це, типу, вся робоча поверхня, яка є на кухні. Стара плита, духовка вже не працює, вірніше працює, але тоді жарко не тільки в духовці, а й по всій кухні. Газові комфорки працюють, але плиту ми будемо замінювати. Витяжка, в принципі, вже нова, але ми її купували під вбудований шафчик. Вона просто зараз висить. Ну і стара мийка, яка не мийка, а керамічна раковина. Мийка в нас вже є, чекає в гаражі. Тобто виводи у нас всі є під гарячу, холодну воду. Каналізація тут вже є, витяжка є, газову трубу ми будемо переносити, щоб вона ось так вниз спускалася і під стільницею тут підключалась до нової плити. І поки що плануємо зробити меблі, вірніше корпус плануємо зробити. Потім будемо дозамовляти стільницю і техніку. Холодильник піде ось в цей куток, мікрохвильовку знімемо. Тут я робила такий декорчик мамі. Ну, в принципі, гарно, але хочу його зробити щільнішим. Столик цей в нас був давно, він колись стояв у вітальні, його потрібно реставрувати. Стільці новороб, але, мабуть, десь стояли в ресторані, мамі подобається ця обивка, мені не подобається, ми їх будемо замінювати. Дерево хочемо робити світлим, ну і обивку теж якусь світлу, але практично. Цей кавовий куточок я зробила також власноруч минулого літа. Це просто такі поличко-тримачі і, власне, полиці покриті просто масло-воском. Тут така пластикова штука, не дуже гарненька, але, в принципі, підходить. Зараз тут чайник, кавоварка і чашки, ну, кавовий куточок. Кажи, що ти думаєш про ремонт? Придбання для саду. Це у нас барбарис. Барбарис і берескот. Берескот. Посадили декоративний соняшник. 2 метри. Отже так, ось тут у мене кухня 1. В неї корпус срібного кольору. Ми за нею їздили немало, небагато, десь 1500 кілометрів. Ну, я потім напишу точніше, тому що ми виїжджали за нею з Києва, їхали в, вже навіть не пам'ятаю, в яку область. Там забрали, привезли в Київ і зрозуміло, що треба одразу везти сюди до мами в Черкаську область, тому що вигружати і загружати її в авто було нелегко. Ось оце авто помістилось всі оці шафчики. Зараз вона не зібрана, тобто вона от в такому вигляді і їхала. Оті були зібрані, оцей був зібраний. Ось вона тут ще далі продовжується. Оце все від неї. Ой, ні, не це. Оце все від неї. Фурнітура, ніжки, там всілякі конфірмати. Ось я купила віту, тому що в мене не було, щоб збирати корпус. Ось таку спеціальну віту під ось такий конфірмат. Тут ще в мене одна кухня, яку мені віддали безкоштовно, просто буду її використовувати як шматки ДСП.
Можливо, на якісь тумбочки вона піде в основну кухню, а те, що буде не потрібно, те, що залишиться, буде використано ось тут в гаражі під якісь стелажі, тому що місця для зберігання тут не вистачає. Ну що ж, побажайте мені удачі, тому що в мене попереду велика робота. Що де? Я спершу зібрала всі ящики, щоб їх відмінусувати. Ми їх підписували, звісно, коли знімали, але вже не на всіх якось видно підписи. Поки що так. Я зібрала деталі від плити. І зараз будемо збирати від неї корпус. Зараз покажу вам, що знайшла. Отже, боковинка, написано плита, і ще написано плита, і тут написано плита, там також написано плита, це буде плита, зараз будемо збирати. Зібраний, ну майже зібраний. Зараз буду прикручувати ніжки. Мама мені допомогла цю поставити, тому що одній було незручно. Не пам'ятаю, чи була в плити перетинка, це виходить її низ зверху. Ну мали якісь бути, ну може потім розберемось там в тих мілких. Поки я зібрала перший ящик під плиту, і це мені дозволило зрозуміти, що ось такі частини з чотирма дірочками – це дно від кожного корпусу. І це у нас десь тут було… Ой, павучок! Павучок, вибач. Ящик правий. Будемо збирати правий ящик. Зараз в цій купі я бачу ось такі частини з направляючими. Отже, я знаю, що тут мають бути ящики. Зараз я їх дістану. Будемо збирати. Тут у нас є пошкодження. Так, зверху видно добре, що тут така як вмятина. Це у нас поламані направляючі. Тут є ще одні ржаві, але мама мені не сказала, що їх треба міняти. Для цієї в нас є заміна, для цієї немає. Зміститися.
Вітаю, у нас день четвертий ремонту кухні, ремонту чи збору меблів, я вже не знаю, як його назвати, тому що насправді починаєш робити щось одне і воно тягне за собою інше. Тож в неділю я зібрала сіренький корпус, який я вам показувала, повністю всі тумби зібрала. І ми переставили холодильник і поставили ці тумби на свої місця. А в понеділок ми поїхали, обрали стільницю, в декілька місць заїхали, нам порахували і обрали ми тут помістя, щоб нам і зробили, тому що так буде легше домовитись з майстром, не знаю, можливо, там нам ще зроблять якусь знижку на установку. Якщо не зроблять, то, мабуть, врізати плиту і мийку, і робити отвір під газову трубу. Я приїду, потім буду самостійно робити, її лише виріжуть по розміру. Там є невеличка складність, тому що я хочу, щоб стільниця заходила на підвіконня. Ну, дуже гарно це зробити не вийде, бо це дорого, але зробимо через поєднувальну планку, має вийти гарно. Ми обрали стільницю Luxform Sherwood, покажу вам, прикріплю. У мене був інший фаворит, але знову ж таки він коштував значно дорожче і зійшлись з мамою на думці, що Sherwood буде непоганий, це такий гарний, насичений, темний горіх. Також в понеділок замовили, заколірували фарбу Tikkurila Helmi 30 на нижні фасади М442, здається, а на верхні фасади ми настільки сперечалися з мамою, який обрати білий колір, вона хотіла, щоб він йшов більше в кремовий. Я була проти, тому що у нас ще сірі частини, такі металік. І мені здається, що кремовий з ними не дуже поєднується. І, коротше, ми зійшлися на тому, що фарбу для верхніх фасадів взагалі відмовились колірувати. Просто взяли базу білу і все. Водночас придбали фурнітуру. Ті всі направляючі, що я збирала і встановлювала в неділю, довелося замінити, вони не працювали. Ну, як працювали, але дуже погано, і одну направляючу взагалі не вдалося поставити, ящик просто не закривався, то ми їх замінили. Я взяла направляючі Мюллер 450x45 з дотягувачем повного висування. Вони ще так якось тугенько ходять, але я ще розберусь, як їх налаштувати, щоб гарно ходили. Можливо, коли навісяться фасади, вони вже будуть працювати як потрібно. Тож вчора не дуже багато я зробила, замінила ці направляючі. Так, що ще ми купили? Ми купили ніжки, там всякі шурупчики, конфірмати додаткові, тому що з другого корпусу з вишневої кухні я її буду різати. І вчора вже порізала під одну тумбу, там частини, які були дуже діряві, я зашпаклювала. Сьогодні буду шліфувати і збирати її. А ще вчора приходив газовик і зробив нам газову трубу. Ось тепер вона там по куту гарно йде, я її потім заховаю в короб. Я зняла разом з ним витяжку, вже будемо її ставити в нову кухню. Так, тут тимчасово зробили таку стільницю, дістали шматок із цього круглого розкладного столу. Там хто знає, в цих розкладних столах є така додаткова деталька, от ми якраз її поклали сюди, ну і накрили плівкою, щоб її не пошкодити, у нас така тимчасова є стільниця. Ще треба щось придумати тимчасово, щоб тут ще мийку поставити, тому що зараз буду ставити в кут тумбу, цю раковину треба зняти,
І ми будемо вже і без мийки. А там, де має бути плита, ми туди поставили поки що мікрохвильовку і таку духовку невелику, я не знаю, тостер Oven, як вона називається. Духовка-тостер. Якось пізненько я сьогодні поки пробила всі справи. Зараз буду дошпакльовувати ці фасади і спробую з них зібрати кутову тумбу. Побачимо, що в мене вийде. Я використовувала ось таку автомобільну двокомпонентну шпаклівку. Вона досить просто замішується і дуже швидко твердіє. Це незвичайна шпаклівка по дереву. Її саме шукайте в автомобільних магазинах, якщо у вас немає поблизу якогось будівельного гіпермаркету. Тут будемо все зашліфовувати, і цей корпус ми будемо також так само, як і фасади. Приблизно стільки я беру шпаклівки і стільки затверджувача, і змішую їх ретельно, і просто заповнюю отвори на рівності. Мама не хоче показувати наші срачі. Да. Всіх срачі, я думаю. Ми відмиваємо мийку і шліфуємо фасади. Деякі краще збереглись, а на деяких і сліди скотчу. На ньому трималась плівка. Ми їх таким засобом видаляли. І також сліди від води, тому що вони вже стояли довгий час в користуванні, були без плівки, не закриті. Зараз відшліфуємо і будемо ґрунтувати. Отже, спершу ми беремо фракцію 60 для самого грубого шліфування. І потім візьмемо, що в нас є 80 і 120 закінчимо. Шліфунемо ми цю роботу і цю бутилочку. Да. У нас сьогодні день який? Шостий? П'ятий? Десь п'ятий. Нам сьогодні навісили верхні шафки. І сьогодні ми нарешті, після всіх підготовок, ґрунтуємо фасади. Це я все сама загрунтувала, да, вам? Да, зайка, молодець! Я жартую. Ми ґрунтували вдвох, ґрунтували отексом від тікуріли. Він вонючий. І бажано його в гарно провітряному приміщенні або як ми на вулиці. Сьогодні класний день, майже немає вітру, нам пощастило. І у нас вже навішані декілька верхніх шафок. І вже стоїть мийка. Ми її врізали в дверцята від шафи. Це тимчасовий варіант, тому що довго будуть робити стільницю. А цей шматочок мама тут навіть теж йому знайшла використання. От. Ще буду діставати цю тумбу, тому що планую додати сюди поличку. От. Ну і покажу вам. Плита вже є тут, поки що просто стоїть на цій поверхні. Ми обрали таку ромбом розміщення комфорок, подумали, що так буде зручніше, ну і поки що подобається. Показую, що в мене вийшло. Ось ця кутова тумба, вона вже напів встановлена. Не знімала я, як її пиляла, бо я її декілька разів перероблювала. Спочатку я її зробила занадто довгою, вона навіть в цей кут не ставала. Оце ми вже тут загрунтували торці і будемо фарбувати, щоб вона була такого приблизно ж кольору, як і ці фасади. Ну, або принаймні, щоб не сильно вирізнялась. Оцю шафку я збирала сама, також не знімала, тому що робила це в перший раз і боялась, що якщо буду робити на камеру, в мене не вийде. Ну і в принципі все доволі так вийшло гарно. Ми підключили навіть самостійно там витяжку. Єдине, що перший раз, коли її зібрала, я забула вивести провід від розетки.
Довелось трошки розбирати і встановлювати. Чекають у нас фасади на ці всі частини, ми вже їх загрунтували. Сьогодні будемо дошпакльовувати і фарбувати першим шаром фарби. На цьому я буду закінчувати. Це відео хочу зробити з двох частин, тому що воно виходить в мене якесь занадто довге. Це вже пройшла неділя, я повернулася на роботу, пошкодила на роботі ногу, як виходила, підвернула на сходах, піскознулась. І сьогодні в такому повільному темпі я буду сидіти шпаклювати, а мама буде наносити перший шар фарби на фасади, і результат ви побачите вже в наступному відео. Тож підписуйтесь, ставте лайки, чекаємо ваші коментарі, щоб ви зробили не так, або, можливо, вас цікавить якась більш детальна інформація про якісь процеси. З радістю відповімо.